Ітак, від вас надходять запитання, чи не пізно ще записатись на курс навчання вирощування томатів. Дивіться, курс вже розпочався і записатись не пізно. Тобто кожен день викладається відео, котрі ви повинні передивлятися. Наприклад, зараз там вже виклали два відео, сьогодні буде третє. Якщо ви там сьогодні або завтра записуєтесь на цей курс, вам треба спочатку сісти, там, передивитися одне відео, там, де йде навчання блок перший, воно там 40 хвилин, потім друге, потім третє. Можливо, вам вистачить для цього там 3-4 години. Ви їх передивитесь, щось буде незрозуміло, поставити на повтор, знову передивитись, позаписуйте. І далі почнете навчатись з усіма. Там доступна інформація, там нова інформація, якусь інформацію ви знаєте, вона систематизована, ви її засвоїте легко. І також, якщо ви приєднаєтесь до курсу зараз, бажано це зробити до 7-го року, бо потім буде прямий ефір відповідати на ваші запитання. І внаслідок моєї відповіді на ваші запитання у вас з'являться якісь ще питання, на котрі я буду знову відповідати. Бажано вам встигнути до прямого ефіру, це через 7 років, коли буде 7 років. Зараз у нас 2, сьогодні 3, потім буде там 3, 4, 5, 6, 7, і у нас прямий ефір. І потім, коли закінчиться 15 відео, урок навчання, потім буде знову ефір, буде заключний, можливо, там все будемо повторювати. У вас є нагода записувати питання, котрі у вас з'являються. І також в закритому телеграм-каналі у вас буде промокод на інтернет-магазин, там, де ви можете придбати насіння доброго, будь-що для вирощування не тільки помідорів, а будь-якої культури впродовж місяця з початку листопада по кінець листопада місяця. Знижка у вас буде 10%. Якщо ви витрачаєте на вирощування там 50-100 тисяч гривень, це вже одразу у вас відбивається ціна курсу навчання. Багато хто має хороші об'єми і витрачає на вирощування в рази більше. Тому ви встигаєте швидше, передивляйтесь, навчайтеся, маєте знижку, задавайте питання і разом до гарних знань та результатів.